Мовою тіла розмовляли з глядачами учні факультету культури та мистецтв Херсонського державного університету. Так, на базі вузу вже втретє був проведений науково-практичний семінар з мистецтва хореографії. Цей семінар розрахований і на членів спілки, і не тільки, на учасників творчих колективів хореографічних, для керівників самодіяльності. Організатори семінару мали за мету як підтримку молодих балетмейстрів, так і обмін досвідом серед знаних хореографів. Найголовнішим у цьому заході Алла Євгенівна вважає спробу зруйнувати старі шаблони, але при тому зберегти культурну спадщину. Наш семінар сьогодні побудований з чотирьох позицій. Це чотири майстер-класи молодих балетмейстерів і вже таких більш досвідчених. Тобто ми представляємо два покоління херсонського такого хореографічного бомонду, якщо можна так сказати. Учасники семінару змогли побачити два майстер-класи з народно-сценічного танцю, один майстер-клас класичного балету та унікальний в своєму напрямку майстер-клас хореографії на основі рухів степової України. Часи змінюються, і хореографічне мистецтво разом із ним. У нас сьогодні багато відкривається різних студій. Існує різна кількість напрямків хореографічного мистецтва. Якщо в 60-70-ті роках на Херсонщині превалювала народна хореографія, то сьогодні ми про це сказати не можемо. Тому що сьогодні такі напрямки, як сучасної хореографії в різних його видах, бальна хореографія, зрозуміла народна хореографія, класична, має проблеми. Всіх проблем хореографії в Херсоні одними семінарами не вирішити, проте такі заходи неодмінно дають поштовх до розвитку майстерності. На ці семінари ми приїжджаємо вже не перший рік. І я вважаю, що глава спілки хореографів Рахлицька Алла делает очень полезное дело для, я так думаю, что для молодых педагогов, которые создали в нашей области коллективы. Сейчас очень мало литературы и, ну, конечно, больше видео можно найти в интернете, но когда наяву видишь на практике, это не сравнить с видео. Это характер, это душа. Душу танцю глядачі відчули безперечно. Майбутні хореографи наче розчинялись у музиці. Когда на сцене эти 3-4-5 минут, это жизнь, конечно. Тут ничего не скажешь плохого. Это совсем другие ощущения. Какой-то такой астрал, не знаю, только он по-настоящему, он вот здесь физически ощущаешь, все чувствуешь. Організатори семінару запрошували взяти участь у заході як молодих, так і вже досвідчених хореографів Херсонщини. Але серед глядачів беззаперечно у більшості були молоді балетмейстри. Те, що сьогодні на 90% була молодь, це найголовніший результат, який ми сьогодні досягли. Бо майбутнє хореографії лежить в їх руках, в їх умах, в їх бажанні, в їх таланті. Зараз Адріан Віталій Бізюк, телеканал Херсон Плюс.